брифінг стосується того, що окупаційний блок, який себе називає опозиційним блоком, вніс до парламенту план Медведчука фактично про узаконення федералізації України з подальшим її розколом. Цей план Медведчука внесли народні депутати окупаційного блоку. Він передбачає в якості законопроекту, він передбачає створення так званого міжобласного територіального об'єднання «Донбас». Об'єднання це, на думку авторів законопроекту, має мати свого голову цього об'єднання, фактично свого президента, свій парламент, свою народну міліцію і право брати і право на зовнішню політичну діяльність. Ми два тижні тому чули про версію, що Медведчук підготував також план по частковому поверненні, скажімо, Донбасу під вплив України. Сьогодні ми бачимо вже законодавчу ініціативу. Це не перша ініціатива Медведчука. Ми знаємо, що з його ініціативи також є законопроект про Порто-Франко в Одесі. Окрім того, його організація «Антиукраїнський вибір» займається тим, що проголошують про створення економічної автономії Дніпропетровської області, спеціального регіону, Слобожанщини і так далі. Всі ці заходи Медведчука спрямовані на розчленування України. Ми звертаємося і збираємо ще підписи під зверненням до правоохоронних органів з вимогою арештувати Медведчука, з вимогою заборонити його організацію «Український вибір», з тим, щоб не допустити фактично повторення сценарію «Руської весни номер 2», сценарію Новоросії, сценарію реваншу про російських кримінальних сил. Окрім цього, ми вважаємо, що і дана урядова криза також є елементом нової гібридної внутрішньої атаки проти України, ініційованої Російською Федерацією, а депутати підконтрольні Медведчуку, депутати окупаційного блоку, фактично є реалізаторами цього нового плану агресії. Хочу підтримати колегу Левуса і звернути увагу на те, що політична криза в країні, яку, наприклад, прем'єр Яценюк абсолютно слушно назвав моральною кризою, безумовно спровокована не лише нашою немудрістю, а відповідальність за це лежить на кожному з депутатів, а й на зовнішньому втручанні і на тому, що ініціація нових виборів, дестабілізації в українській владі, безумовно, на руку агресору. Агресор підкріплюється ініціативами пана Медведчука, про які говорив пан Левус, ініціативами різноманітних антиукраїнських сил. І політична криза, і культурна криза, і моральна криза в суспільстві підтримана Росією, яка в умовах своєї агонії, як країна-агресор, посилює свою пропаганду і дію своєї п'ятої колони не лише в Україні, а в більшості країн Європи, які є нашими союзниками в цій боротьбі за сучасні європейські цінності, очевидно, в нас викликає занепокоєння. І представники нашої фракції, фракції Народного фронту, які тут є, і представники міжфракційного об'єднання «Наступ», яке ми створили з колегами з інших фракцій, робитиме все і переконуватиме український політику до єдності, мудрості і рішучих дій з відстоювання територіальної цілісності і цінностей України. Дякую. Я би хотів к словам колег добавити просто два слова. К сожалению, по прошествии двух лет после революции достоинства и начала агрессии России против Украины и по прошествии полутора лет существования парламента мы наблюдаем среди демократических сил, которых я уверен, которые я уверен все равно остаются нашими союзниками. Что бы там ни происходило у нас внутри коалиции и в наших каких-то отношениях личных или системных, мы видим, что в этой среде мы забываем, кто является настоящим врагом. Что настоящий враг – это не твой конкурент по избирательному срезу какому-то, да? Что это не твой конкурент, демократ или проукраинский патриот с другими взглядами. Это русский агент, это русский агрессор. Это кремлевский политик, это человек, который куплен Кремлем для того, чтобы подрывать основу государственности нашей страны. И к тому, что сказал Николай Княжицкий, Андрей Левус, я хочу просто добавить и напомнить, попросить всех наших коллег, давайте помнить, кто наши враги. Мы и как члены фракции «Народный фронт», и как члены межфракционной антиоккупационной группы «Наступ» готовы бороться и протянуть руку помощи, нашу союзническую руку всем людям, всем депутатам, всем общественным активистам, всем деятелям общественным, которые готовы на равных с нами бороться с российской кремлевской агрессией. Потому что перед тем, как ссориться между собой, перед тем, как выяснять отношения внутри демократических сил, внутри общественных активистов, внутри вот этих всех наших союзников, в общем-то, нам нужно разобраться с российской агрессией. Иначе это будет повторение Майдана,
это будет повторение агрессии, это будет проект «Новороссия-2», это будет реставрация вот этих всех купленных Кремлем негодяев, и мы придем к тому же, к чему мы приходили уже не раз в Украине. Это распад государственности, это новые Майданы, это новые протесты, это новые жертвы невинных людей, патриотов, которые будут бороться против того, что на уровне политики будет профукано. Поэтому я прошу всех, давайте объединяться. Спасибо.